звільнитися від енергетичних, кармічних, психологічних блоків, родових негативних програм, хвороб, бідності, прокльонів, відновити в моєму житті кони любові, щастя, благополуччя, взаємоповаги, розірвати договори і контракти з антисвітом та їх представниками, прибрати чіпи, імпланти, конструкції, блоки, закрити відкриті портали, повернути всі частинки моєї душі, відновити гармонію, мій потенціал, відновити моє фізичне, психічне, ментальне, психосоматичне здоров'я, відновити мою енергію, силу, красу до мого еталонного ДНК. Так, і аспекти. Аспекти. Вранці проснулася від сильного поштовху і болю в праву голінь, звело ногу сильно, потім, коли пройшло 3 дні, почала боліти сильно права нога внизу біля кістки. Зараз ця біль збільшується, ходити неможливо. Також на 2 моїх п'ятах відчуваю онеміння, прибрати це з мого простору, прибрати зацепку. Друге. З січня місяця різко почала набирати вагу, прибрати це з мого простору. Третє. При диханні відчуваю якусь чи чогось присутність на моєму обличчі, в районі 3-го ока і носа. На цих місцях з'явилися червоні прищі, а також з вух вже декілька разів тече гній. Прибрати це з мого простору, прибрати зацепку. Приснився сон, що я шукаю ембріон. Їх повинно було бути 3, але одного було, я не знайшла. Я сказала якомусь чоловіку, його знайти, і ми пішли його шукати. Знайшли його в кошику з картоплею. Це був ембріон мого племінника Сергія. Він зник, але ми його знайшли. Потім цей чоловік сказав мені, що дадуть сильного нам чоловіка в наш рід, бо його вкрали з нашого роду. І в сні звучало: немає в житті опори, чоловічої опори для нашого роду і для нас. Сильно болять коліна, неможливо присісти. Був сон, що це пов'язано з моїм родом. 4 покоління, які зараз живуть тут на даний час, це з ними зв'язано, що йде якась чистка, прибрати причину з мого простору. 6. Приснилося, що я ходжу по своїй квартирі, і в ній знаходжуся я, моя мати, мої родичі, дуже багато родичів, але всіх я не пам'ятаю. Я з ними спілкуюся, звернула увагу на вікна. Одне вікно було без скла, а в іншому був відбиток сильного удару, як при стрілянині, але воно не пробило це скло, але така вмятина залишилася. Я дуже хотіла подивитися, хто це зробив, але вони заховалися. Також тут була співачка Мадонна. Вона лежала на кроваті. Я їй запропонувала зняти ботинки, але вона відповіла, що вже скинула їх. Також тут був молодий хлопчина, який мене обняв і поцілував. Що це все означає? Прибрати деструктивні програми з мого простору. 7. На руках з'явився висип, як від алергії, але це не алергія, я відчуваю якийсь вплив негативу. Прибрати це з мого простору і життя. Але спомнився сьогодні мені випадок, коли я лежала в роддомі, і мені свекруха принесла баночку з медом, і в мене точно так само посипало на лиці і на руках. Це щось мені сьогодні так спомнилося, бо забула за цей випадок. 8.
Відчула біль у правому підребері, потім це повторюється, дізналася, що цим часом у мого племінника Сергія на роботі з'явилася там травма, він зламав в цьому місці ребра, прибрати деструктив з мого простору і зацепку. 9. Останнім часом відносини з мамою зовсім зіпсувалися, звелися на нуль. Коли я до неї приїжджаю, приводжу їй продукти і ліки, вона накидається на мене з останніми матюками словами. Це відбувається на постійній основі, але останнього разу я їй сказала, що більше не хочу цього терпіти, твоєї неповаги, і більше з нею не спілкуюся. Хочу розірвати всі негативні канали з нею і договори. 10. Явний сон. Що я маю на увазі явний сон? Це коли я і спала, і не спала. Це у мене відбувається інколи з 5 ранку до 7. Виходжу на сходи в під'їзді і бачу, хтось з сусідів виставив сітку з великою картоплею, яка вже проросла. Що це означає? Якщо це негативні дії, прибрати з мого простору. Все. Єва, підкажи, що ти хочеш, щоб ми сьогодні зробили? Передивилися причини всіх твоїх по здоров'ю питань, і плюс подивилися ці 3 сни, що там означало? Да. Я ще хочу основне, що в мене на даний період, коли я дихаю, мені дуже мішає на обличчі, отут, в цьому місці, от это, коли я дихаю, я ощущаю як металічну пластину даже, таке враження, що вона трикутничком знаходиться десь у цьому, отут. Вона дуже мені мішає, дуже мішає. І вже Ну, 3 дні, у мене дуже сильно почало дергатися праве око. Угу. Ну, Тобто дивись, тобто ми просто йдемо і дивимося причини, да, ось те, що да, ти да, да. метод. Мгм. Тобто там праве підребір'я, висип на Мгм. руках, права Да, да, голень, да, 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 нога, да, п'яте оніміння, коліна, да, да, вага, да, присутність на да, обличчі, ось це да, гній з вух, да, і да, 3 да. сни Дуже. дивимось. Мгм. Так? Мгм, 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 Тобто, мгм. і для тебе це от буде що саме Да. найкращим результатом? Щоб ми от це все переглянули? Да, да, мені дуже тривожить оце обличчя, голова, вуха, оце на ньому дуже багато щось є, і яке воно мені дуже мішає. Хочу сама содрати, але не виходить. Ну, може, вже вийшло. Подивимося. А, Так. Тобто ми дивимося ось на ось ці скарги по здоров'ю, їх Да, причини да, прибираємо, да? І да. 3 сни ми Ну, розглядаємо, що да, там да, вони для да. тебе, Бо вони такі підсвідомість про були. що. Да. Угу, угу, Добре. У мене угу. таке питання, що буде, що я побачу, що це таке у тебе на обличчі, причину і так далі. Тобі достатньо буде просто побачити, Да, да. тобто зняти, Інформація для так, мене інформація дуже важна, дуже важна. я зрозуміла. Тобто ти зараз Мгм. знаходишся на першому ступені, тобто це перший ступінь до зцілення, це усвідомлення. Тобто ти хочеш Да, дізнатися, але да, ще не да. готова це зняти, Ну, подивимося. пропрацювати. Готова. Ну, я вообще готова к всегда, как пионерки. Вот, Але в знаете, твоїх коли всегда цілях готова. цього не було. Что Дивися, я пионерка? Не ні, было, конечно. М, твоя м, психіка, вона мгм, слухає, що ти їй говориш. Я пам'ятаю, мгм, як соответственно. 20 років тому я своїй психіці сказала: так, дорогесенька, хватить, вистачить, ми уже навчилися і зараз починаємо жити. Тому Ага. що кожне слово, яке ми говоримо про себе, собі, Ну, да. насправді це команди,
нашій психіці, що робити. Да, это правда. Так оно работает, да. Тобто будемо пропрацьовувати і прибирати всі ці причини твоїх, чи просто дивимося, чому так сталося? І дивимось, якщо це можливо, і попрацьовуємо. Ну, це можливо тільки по волі твоєї. Хорошо. Якщо ти проявиш цю волю і от прям даш зараз команди своїй підсвідомості, що я готова на все подивитися, дізнатися причини і все це прибрати зі свого простору. Тобто, якщо така команда і твоя воля буде, я думаю, що ну, я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся, увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так? Що ти бачиш? Я бачу Єва десь там далеко. Тільки так, як жевріє таке сяйво. Мама тут стоїть. І її мама Валентина, так? Угу. Я чую Валентина. І від неї йде такий енергетичний шлейф. І там ніби як забитий такий кілок до того кілка. Ось ментально ніби біля правої ноги, там, де мала би стояти Єва. Але звідси потяглася енергія з однієї сторони в родовий сектор, тобто в сектор інтерферентів, в егрегоріальну систему. І з іншої сторони потяглося туди до Єви, де вона так просто як сяє, вона щитується непроявлена. В цій чорній підключці до мами, яка в секторі магії стоїть, тобто це включення людської психіки означає цей сектор, чужої волі. Щитується гіпноз. Коли я подумала, що таке гіпноз, мені відразу прийшла відповідь, і я відразу побачила. І я побачила, що ніби як помпа, яка накачує, і вся інформація про позитивний і негативний підтекст цього слова. Позитивний реальний підтекст цього слова, ну, гіпнозіс – це є сон. Тобто це альфа-стан, тета-стани, глибокі стани, куди потрапляє, де знаходиться психіка. Угу. А в негативному ключі це означає передача інформації негативної в цьому ж психічному стані, тобто на цьому рівні психіки, Угу. і від неї іде, ніби вона накачує такими хвилями, накачує енергію власними переконаннями, турботами, викривлення реальності. І у неї такий глибокий зв'язок щитується із родовою системою. Угу. Так, добре. Від'єднайся поки що від всього цього. Угу. Піднімись максимально вгору. Дуже цікаво, я бачу, як я підлетіла до гори і так простягла руку до Єви, яка там стоїть, сяє там. Я протягла їй руку, і ми взялися за руки і так стали на іншому рівні. Вона оглядається, питає мене, де це ми. А я їй кажу, ми на 9-му небі. Так. Считай, ефірне ДНК, чи це Єва? Так, це вона, і я її бачу, і вона то збільшується, то зменшується. І я бачу, що в неї на обличчі щитується краб. Угу. Має вигляд краба, живого краба.
з ногами. Ну, краб, він якийсь такий круглий, як Угу. і підключка, власне, іде до того кілка, який там стоїть. Тобто це контракт з матір'ю. Угу. От. А цей краб більше на лівому оці, на лівій, ну, він якби на обличчі, але праве око щитується, сяє. Я бачу, як сяє от права частина голови, обличчя. Звідси, із-за краба, він намагається так лапою, тою клешнями відрізати те світло, але воно пробивається, він так рухається, а світло від Єви отак ось тут, обличчя сяє, а тут буквально промені йдуть. Дуже інтересно. Так, запитай дозвіл у Єви попрацювати з нею і для неї. Я бачу, що такі чорні руки, тобто її імплант, оцей от краб, і вся оця грудна клітка ніби закрита таким, як панцир, із такими чорними руками, і вони отак от тремтять, таке, як, знаєш, як таке горе щитується. Прямо я його відчуваю. І вона так от тремтить і каже: спаси мою дитину, спаси мене. Я питаюся, чи дає вона дозвіл це зробити. Вона каже: Мгм. так, даю. Чітко бачу її обличчя, вона дає згоду. Мгм. Добре. Цей краб, як він впливає на Єву? Щитується, що затуляє її майбутнє від самої себе, і бачу, як це акцент йде на оті проміння, які звідси йдуть з правої півкулі. Мгм. Усвідомлення себе самостійної. Зараз я нирнула в те світло, щоб считати, що це за промені такі. І я бачу, що там щитується в тих промінях справжнє обличчя Єви. Воно звучить так, але я бачу не тільки обличчя, всю її бачу, як ну, така метафора йде, або такий архетип такої богині в золотому сяєві. І вона так переступає, як пливе ніби. Мгм. Так, хто власник цього краба, цієї енергії? Валентина, вона показує собі отак от на серце і каже: я і мій М, демон, вона каже. Так. А коли цей краб з'явився у просторі Єви? Що відбулося на фізичному плані? Я бачу в ефірному просторі іде такий образ, що ніби Валентина забиває цей кілок, ну такий кілок, як в землю забивають, щоб прив'язати туди Тварин? тварину. Та. Мгм. Так. А що в цей момент відбувається на фізичному плані? Я почула крик маленької дитини. І такий голос в секторі магії. Так. Дивно. Зараз я туди нирну. Зараз, Мгм. одну секундочку. Проявляємо на світло, хто знаходиться в секторі Я магії. бачу, Єва народилася, але голоси дивні. А, Так, Кажуть, проявляємо а, власників цих голосів. Подивись, хто там говорить. хтось каже, вона народилася і без обличчя. Так, наказуй проявитися тим, хто там говорить. І я бачу, що це говорять програми, бо коли Єва народилася, то у неї така ямка, нібито на обличчі, де ліва сторона, а там вмостився як ембріон такий, слизький такий слизняк. Зараз я Що це подивлюся, за енергія? зараз я спитаюся. Підключка тягнеться в родову систему, в сектор інтерферентів. Зараз я спитаюся, хто він. Мгм.
щитується енергія якогось дідуся. Так. Запитай ім'я цього дідуся. Зараз, одну секундочку, ім'я поки що не йде. Я бачу, що в ментальній карті це знаходиться в сімейній системі, і ця енергія дідуся, вона вампірить енергію роду, і Так, він це. там, одну секундочку, не так швидко, да я Мгм. роздивлюся. Я бачу, що він там ніби його в тюрмі, отак, знаєш, прив'язали за руки і за ноги, і я бачу його частина грудей сяюча там. А у Єви навпаки чорне, тобто заміна перейшла, і дідусь каже, вона моя дитина на Єву в четвертому поколінні. Мгм. Це по батьку чи по мамі? Який рід цей дідусь? Через маму. Мгм. Так. Запитай у нього, що він робить в просторі Єви. Він показує, що ніби він її отак от підіймає догори. Він каже, підказую їй Так. мої рішення. Ти сказала, що у них заміна енергії, та, що в грудях відбулася. Коли це трапилось? Він каже, Що що він відбулося? сховався, не зміг врятувати свій рід. А, І я бачу, і така ситуація, ніби стоїть такий чоловік, і так ноги широко, і стріляє в нього. Так, і що відбувається в цей момент на ефірному плані? Він каже, що він втік, і в цей момент я бачу, що цей чоловік, ніби дідусь, він ніби відпечаток ось цей залишив в ДНК, в родовій системі. Щитується невгамований біль втрати. Він ніби втратив найбільше, ну, не майно, а сім'ю. Угу. Так. Він Бачить це каже, що Єва. він передав свій код життя своїй доньці, називає її донькою. Угу. А чому він називає її донькою? Він каже, бо він її втратив і показує малесеньку дитину в його втіленні, Угу. а оце Єва малесенька. Він каже, що він втратив все. А що там відбулося? Що означає, що він її втратив? Я чую родова програма вбивства. Що там трапилось, коли ця програма з'явилася? Зараз я побачила зірочку комуністичну. Так. Революція. Угу. Подивись, коли він втратив там свою дитину, що відбулося? Я бачу, що він ніби стоїть біля колиски, а в колисці з'явився такий, як отвір, і дитина туди випала. Він просто Так. каже, що він її загубив. Подивись, що відбулося на фізичному плані, коли він її загубив. Я чую крики, штурм, люди бігають по вулиці, брусчатка, чоботи, коні. Революція. Так. І що відбувається в тому втіленні з Євою в цей момент, коли батько її втратив?
Я бачу, що наскочив такий чоловік на коні. А, Він щитується, цей дідусь, як біляк або білогвардієць. Біляк. Мгм. А, а цей чоловік, він ніби на коні, це символ, кінь це чорний, символ насильницької смерті. І він одночасно один і той же ж образ, це одна й та ж сама людина, ніби стріляє і ніби мечем з коня. Е, Це одне і те ж саме втілення, чи це Одне й те ж повторювалось саме нескільки? втілення, і це просто різні метафори. Мгм. Так, де там Єва в тій ситуації? І я бачу, що коли вбили батька, то вона залишилася в колисці. І потім вона вмерла сама. Там нікого не було. І я бачу оцей образ, що ніби вона розсипалася і ніби злилася вниз. Мгм. Чи Ніхто не бачить прийшов на зараз, допомогу. І бачить зараз Єва всю цю ситуацію? так, і в цей момент ці чорні руки, Мгм. горе, я чую горе, отак от. Так, а, нехай вона звернеться до батька в тому втіленні і перекаже йому все її любов до нього, всю вдячність, що вона бачила, що він не хотів, щоб з нею щось стало поганого, але так трапилось в тій ситуації. Ну, ні вона, ні він нічого не змогли там інакше зробити. Але ну, те, що він за неї переживав, те, що він так за неї турбувався, вона вдячна, і вона, ну, якщо хоче, нехай передасть йому те, що вона до нього відчуває. Зараз я бачу, як в тій енергії, яка злилася, і фактично вона стала оце тіло, біль, і щитується голод, бо дитиночка вмерла. Мгм. Він став основою оці тілесні енергії. А вони Те, стали що зараз основою ось Єва того відчуває. егрегоріальної тої системи. І в ній же ось цей батько, який не виконав свою роль, е, і він зараз гірко плаче там. Я бачу, як він раптово взяв його за руки, так от то все тримало, це її непережите горе. А, а зараз це воно його відпустило. І він так сів там і так гірко плаче. А вона Мгм. починає ніби збиратися з тих чорних енергій, і вони перетворюються на кольорові. Я бачу, що у неї з'являється така, щитується ляпаста, ну, якась спідничка, ковтинка і хустинка, і вона всі такі мають як заплаточки, тобто різні кольори. Зараз я читаю, що це означає. Якось воно Мгм. не, ну, не природньо. Так. Щитується, що це символ магічної дії, що її енергія сформувала в тому втіленні материнський блок, буквально стала як тою прялкою, яка спряла у всьому роду ось цей чую еквівалент горя. Такі Мгм. червоні енергії, як спіраль, і вони так розлітаються, отак от спіраль, як змія, крутиться, ніби із Мгм. металу зроблена червона в секторі магії, а від неї так от розлітаються, як іскри. От. А, і воно щитується Считаю. як непотушене горе, воно як тобто не пережиті ці енергії Так, горя. добре. А считай, батько в тому втіленні зараз ця душа втілена? Ні.
Мгм. Сергій. Я чую Так, Сергій. Я це побачила його Мгм. в просторі Єви, ось з лівої сторони. Я чую Сергій. Значить, він Це втілений, але племінник племінник, Єви. але його частина душі знаходиться в тій егрегоріальній системі, зав'язаний разом з Євою. Мгм. І він Добре. каже, Сергій, ми прийшли разом, щоб М. звільнити Михайла. Знову звучить оце ім'я Михайло. Так, це хто? Ну, Михайло, це той, той. той дідусь. Мгм. Добре. Да. А, чи бачить Єва все це, що там? Хто такий Сергій в цьому втіленні? Як вони Вона, пов'язані з минулого втілення? вона бере і ось так от лівою рукою знімає цього краба із обличчя. Вона його Мгм. знімає і дивиться на його живіт. А там Так. бачу обличчя Сергійка. Так і звучить Сергійко. Мгм. Так, добре. То Єва може передати душі того батька в минулому своєму втіленні, що вони живі обидва, що вони ось в новому втіленні, що вони змогли, вони вижили, але вони перевтілися, вони можуть далі рухатися і звільнятися, що там не закінчилось їхнє життя в той момент. Ну, мені йде, що душа просить сама у себе ніби прощення і дозволу жити далі. Прощення за те, що вона створила, ота малесенька дівчинка, створила в тому моменті таку цю програму, щитується дублювання. Тобто вона Мгм. продублювала цю програму в багатьох. Тобто, фактично, вона як Wi-Fi роздає ця програма Так. інформацію по всьому роду. І я бачу, як та дівчинка маленька в кольоровому платячку почала себе розглядати і скидає цей Мгм. одяг. І коли вона його скидає, він так, вона ніби пере його полоще. І бачу, як вона росте і виходить із тої родової системи, із сектора магії, із тої червоної змійки, яка зараз почорніла, потрухла, ота спіралька, яка управляла родом. Мгм. Щитується селекційна програма. Так, Віка, подивись, а чи може Єва і Михайло в тому втіленні обрати собі іншу гілку реальності і змінити всю ту ситуацію найкращим для них і для їхнього роду чином? Воно щитується як втеча від реальності. Мгм. Тому Добре, що тоді. контракт має відмінитися, тобто має бути прийняте інше рішення, має бути пережитим, не втікати від рішення, а навпаки йти туди і навпаки відмінити, тобто буквально щитується, що принести своє сонце. Оце, Мгм. цей промінь, який там випромінювався. Так. Тобто має, і знову звучить, горе має бути пережитим, голоси Мгм. мають замовкнути. Ось ці Так. програми, які говорили, що Єва народилася без обличчя, це ті Мгм. програми родові казали. Вони тішилися з однієї сторони, а з іншої сторони інші голоси там у роддомі звучать. Це такі ангели ніби дивляться, тобто це божественні душі, які радіють, що Єва прийшла, і вони знову, я чую те саме, вони кажуть, вона прийшла знову. Мгм. Добре. Контракт, який має попрацюватися зараз, проявляємо його на світло. В який момент Я він. бачу, що в тому моменті Єва ніби прийшла у це втілення, вона ніби бере руками оту світлу частину, ті груди чоловічі я бачу, так? Мгм. Вона бере ці світлі груди, сяючі, тобто це є, щитується як
чоловіча сила роду, захист. І разом з тим же і ота чорна, той портал в серці того дідуся, от, і того Сергійка, тобто вона взяла роль допрацювати те, що, ну, якби закрити той незакритий гештальт. Так? Мгм. Так. Повернись до того контракту, по якому Так. Єва мала прожити всі це горе. Я чую, вона каже: дідусю, я буду тобою. Мгм. В який момент контракт виник в її просторі? Що відбулося на фізичному плані? Я бачу, що контракт був дородовий в той момент, коли, ну, вибачте за подробиці, але звучить, вона стекла. Що це означає? Тіло стекло, коли вона померла тоді, Мгм. але душа проросла. Я бачу, як це символічно, як квіточка сяюча. І така голівка квіточки, як дівчинка в хусточці, і в цій кольоровій, тобто магія роду. І вона бере і полоще в річці ту хусточку, і замість хусточки з'являється таке проміння на голові. Тобто ця метафора звучить, означає, що вона взяла на себе роль провідника роду, адвоката роду, свідка родової системи для того, щоб завершити те, що не зміг зробити дідусь. А Так, вона коли звертається виник, до Сергійка і каже: я тобі допоможу. коли виник цей контракт, яке рішення прийняла психіка Я Єви? вже сказала, що вона стане Брати? Мгм. так. Тобто вона Так. взяла на себе всю біль роду, свій Мгм. особистий, а також всі ті, щитуються підродові контракти. Тобто підродові контракти. Тобто те, що, Так. на чому виросла ця ситуація, вона це З все ким взяла. вона цей контракт підписала? Сама собою. Мгм. Так. Які ще умови по цьому контракту, на що Єва погодилась? Не приймати чоловічу силу, Мгм. Що не по бути цьому контракту собою. Єва втратила? Я чую чоловіка, доньку. Мгм. А що отримала? Себе. Я бачу, як сонце сяюче. Тобто ці трагедії її в житті а, стали буквально як поштовхом до розуміння. З однієї сторони, ці контракти спричинили загибель її родини, а з іншої сторони, зробили її ще сильнішу. І в цей момент я бачу, як дідусь і Сергійко, а Сергійко ніби в такій чорній квіточці, встають із коліна. І Мгм. щитується фініш передротової програми, передротового прокляття. Мгм. Чудово. А подивись, чи є ще якісь умови цього контракту? Ну, багато є. Я чую, не бути собою, носити чужі ролі, і в секторі щитується самопізнання. Ну, ось е, дуже дивно. Завжди зчитувалося той рівень, як по ментальній карті, як сектор жертвоприношення, тобто відторгнення себе, а тепер він щитується як сектор самопізнання. І мені прийшла відповідь, що моє розуміння поглибилось, і я побачила більше.
Угу. І що там у Єви в цьому секторі самопізнання? Я бачу, чую медитація. І бачу, що вона лежить а, на ліжку. Вона лежить, але ніби покрита така вся чорна чомусь. І щитується медитація. А якась Так. енергія так от нависла над нею і з таким блокнотом. Зараз я подивлюся. Вона виглядає ніби чиста енергія, сяюча, але насправді там така всередині чорна. Щитується езотерична мафія. Тягнеться в сектор магії. І вона так от зробила. Як хлопне так от такий звук і каже: вийди із себе. Це та медитація, про яку говорила, я зараз згадала. Єва говорила, коли ми готувалися до сеансу, я її запиталася, чому їй важливо не робити практики повернення в тіло, і вона мені розказала цю ситуацію, що вона робила якусь медитацію, хтось там якийсь радив практики виходу із тіла. Угу. І як вплинула ця медитація на Ну, Єву? зараз я подивлюся, що ця фігура пише там. Я бачу, що вона лице таке ніби сяюче, тобто ніби е, добрі наміри, але насправді така чорна енергія, і вона як та квітка із горщика росте ногами просто чорними із сектору магії. Зараз подивлюся, що вона там пише. Угу. Я бачу, що це щитується захисна система глибинного контракту, і я чую, вона ніколи не прийде в себе. Тобто не прийде до тями, не прийде до свого тіла, не повернеться. Бо, власне, те тіло пам'ятало, те тіло, яке стекло тоді, воно пережило всі цикли, весь цикл від самого початку, від народження і до смерті за дуже короткий період і не дозріло вчасно. Тому це тіло, ця інформація збереглася. І, Угу. Чи власне, бачить, захисна система спрацювала так, щоб вона чи не бачить змогла. Та. Єва, як вплинула на неї та медитація? Вона сміється, каже: бачу. Угу. То якщо вона хоче, вона може зайти в той момент перед тим, як вона розпочала цю медитацію, і змінити всю цю ситуацію найкращим для неї чином, як вона хоче. Я бачу, що вона повертається, вона ніби ожила, бо була як мертва в тих чорних програмах, ніби в труні лежала. А тепер вона Угу. ожила, повернулася і дістала з-під подушки таку книжечку, або воно щитується як блокнот, ніби зошит такий з загнутими листочками. От, і Що це? зараз я подивлюся. Щитується там медитування на себе. І там Так, звучить такий голос, ніби така спіраль металічна, штучна. Щитується штучно вигадана медитація. Тобто це є символ ем, альтернативна психологія, я чую. Але насправді ця альтернатива не йде по дорозі, по шляху, альфа-шляху, як веде психіка для того, щоб божественну душу врятувати, а навпаки, захищає, воно таке звучить, альтернативна психологія, а захищає ці родові програми, я чую, від вторгнення розуму. Чи бачить зараз це Єва? Бачить, я бачу, як вона розриває цей зошит і каже: я Мгм. покладу тебе сюди. І поклала вниз, і коли вона розірвала, то одну частину тримає в одній руці, другу частину в іншій.
І я бачу, як крізь це, воно як дві плити стали, ну, надгробки як два. І вона так тримає руками, і крізь це виростає, я чую, Сергійко. Тобто ця медитація стала фактично а, перешкодою на звільнення Єви і Сергія. Мгм. А в тому Так, це втіленні потрібні. душі Михайла. Мгм. Ці два надгробки нужні Єві в її просторі. Ні, вони перетворилися в якісь такі пластини, які вона от їх засовує, вони йдуть як дві сірі пластини в сектор родовий, я бачу, і досягають того моменту, де там прив'язаний цей дідусь, Мгм. а в цьому Так. втіленні Сергійко. І коли вона ось так от, бо вона їх розірвала, і виходить, як дві лопати ніби, так? Такі дві пластини сірі туди пішли, а сірий колір, навіть оці, як то кажуть, сірі, оці сірі, це насправді програми, носії генетичної пам'яті. От. І коли Мгм. вона розірвала цей, відмінила цю медитацію, то я бачу, що воно поглибилось, воно дозволило вийти дідусю, бо він от виходить звідти. І цей чорний хвіст, який у нього по спині йшов, буквально я бачу, що оця метафора рептилоїди, так? Мгм. Це якраз ці енергії страху, на яких вибудовуються ці програми захисні. І я бачу, як він йде догори, а з нього ніби спадає такий величезний рептилоїд. Я передаю Сергійку, що його, кажу, цьоця, кажу по-польськи ніби, так? Мгм. По-західноукраїнськи. Кажу, що його цьоця прийшла, а, його донька з того втілення, щоб вони разом змогли заключити новий договір. Я чую, я бачу, як це відбувається. На основі замість старого новий договір. Я бачу, як тягнуться руки Так. Що один до там одного, так само, як я їй протягла руку. Мгм. Вона протягла руку до Сергійка, Так. але він молодший від неї. І що в тому договорі між ними, якщо А, можна я подивитись? чую союз світла. А, Тобто тоді, виходить так, що зав'язалися ті чорні програми, як чорне коріння. А зараз вони протягують руки, як те дерево, гілочки один до одного. А, І вони кажуть, щоб не виродився рід, відновити Мгм. чоловічу лінію. Так. Добре. Чи знімає Єва з себе ці обов'язки чоловічі свого роду, цю чоловічу силу, яка вона прийняла на себе, що вона хоче зараз з нею зробити? Ці чоловічі груди, те, що ти бачила, енергію, Вона що з так нею? якби передала цю силу, ну, так якби Сергійкові. Тобто Сергій як чоловік, представник чоловічої половини її роду, щитується, що він осягає, тобто він в процесі осягнення розумом, так і щитується осягнення розумом своєї ролі чоловічої постаті. Мгм. Так, добре. Подивись, що з цим предродовим контрактом. Чи розторгла його Єва, чи він ще в неї в просторі? Його немає. Я бачу, така метафора йде, що ніби
я шукаю його та якби з лупою туди-сюди, його немає. Добре. А під час цієї медитації та енергія, яка стояла, записувала над Євою, ти казала, що її мета була, щоб Єва не розірвала свій глибинний контракт. Це про який контракт мова йде? Ми його вже бачили? Чи це ще предстоїть дійти до Нема нього? відповіді. Ну, здається, що це Добре. він і є. Окрім І цього, то нічого немає. Ну, чудово. наразі нічого немає. Мгм. Також ти бачила заміну енергії з грудей. От це Михайла в тому втіленні у Єви. Як зараз ця енергія все по містам? Я бачу, як Єва зняла цей щит із себе. Мгм. Тут якраз найголовніше зараз відновити цей баланс чоловічої і жіночої енергії в собі, бо чоловіча енергія це права рука, а жіноча це ліва, це є творча. Ліва рука бере, права дає. Так. Чоловіча лінія роду це дарівники, це є символ дарівника, це є символ захисника, батька роду, мудреця і так далі. А жінка це як чую, плодоносиця, Мгм. берегиня роду, буквально чарівниця, ну, не магічка, а чарівниця, що не чарує магією, а силою ось уяви. Так як вона творила цю погану реальність тими іскрами, так, то Мгм. це щитується підсвідомі чари, так? То своєю Так. чистою енергією творити чарівну реальність. І я бачу, Добре. що у Єви це права сторона, вона заблокована, і, власне, через матір. Мгм. Зараз я не бачу цієї підключки, де там був цей кілок, але напряму до правого плеча у Єви йде підключка до матері. Тобто блокує мама у неї, та якби родову програму. Ну, це блок всієї життєвої програми. Мгм. Бо життя Коли це цей як блок, ріка, та. коли цей блок вперше з'явився у Єви в просторі? Що відбулося на фізичному плані? Знову бачу ця метафора, як мама забиває кілок, але вже мама така малюсінька, ось тут в плечі сидить, і там забиває Мгм. кілочок, уже не чорний, а якийсь як, як льодяний. Так, добре. Подивись, чи є у Єви контракт з мамою. Є, я чую в тому моменті, Єва каже, я не буду собою. Так, що це за момент, що відбулося на фізичному плані, коли цей контракт виник в просторі Єви? Я бачу, як мама туго пеленає Єву і з якоюсь такою злістю, з енергією такою. І так дуже так. І в цей момент у Єви ось так от, ніби в чорні пеленки, ніби в шкатулку, так от її Мгм. І яке щитується, рішення в цей момент? вона, а дитина дивиться і щитує, мама злиться. Так, і яке рішення приймає Каже, мама психіка хороша, мама Єви в той злиться. Одну момент? секунду. Мама Мгм. злиться, мама хороша, мама мене любить. Значить, вона приймає в цей момент цю жорсткість мами як любов.
Мгм. Передача щитується так: передача даних викривленої любові. Тобто Єва насправді позбавлена глибинного розуміння, що таке любов, енергія любові насправді. А замість цього вона почала собі вигадувати оце слова: мама мене любить, мама злиться, мама мене любить. Тобто вона себе внушає собі. І оце я бачу, зараз іде оця програма, що йшла від самого початку, як гіпноз, це самовнушення, самонавіювання, тобто обман, самообман. Єва там заключила контракт на самообман. Так. З Не ким бачити вона, життя. з ким вона цей контракт заключила? Я чую з родовою системою, тобто сама з собою, а насправді на глибинному рівні це із родовою системою, між собою сяючою, скажімо так, світлою, істинною, і собою тою темною частиною, яка несе ті родові програми. Мгм. Які умови цього контракту, на що погодилась Єва по ньому? Я бачу, що вона виглядає зараз як та книжка, і вона обернулася так от і каже: я не буду собою, я не буду читати себе, я відмовлюсь жити своїм світлом. І буквально вона бере материнські ці програми і як чорні таке болото на себе накладає. І того краба, і на ту руку, і на ноги. І в цих енергіях стільки горя, плачу, розчарування, злості, тобто весь спектр негативних емоцій. Мгм. Так, що втратила по цьому контракту Єва? Я бачу, що вона ось так от дістає із свого серця таку іскорку і дає мамі. І вона маму так: мамочка, намагається її так якби приголубити. Тобто вона бере частину материнської болі, а віддає своє єство. І раптово вона обертається, бо вона так тоді повернулася, і знову вона туди повернулася, хапанула ту книжку, починає так швидко її листати, вириває чорну сторінку і каже: я віддаю це тобі, це твоє. Каже: забирай. Мгм. Так. Вона каже: Чи я є ще дитина. якісь умови цього контракту? В цей момент, коли ти запиталася, то я побачила, вона показує такий великий годинник на руці, ніби годинник такий. І вона так крутить стрілку і каже, що прийде Віка, і вони мене звільнять. А чому вона Так. каже вони? Запитання, хто вони? Дуже інтересно як. Я бачу, що ти зайняла місце Тараса. Тарас так там як миготить. На той момент Тарас взяв на себе роль, і він просто відмовився і не дійшов, не виконав свою місію, а, як то кажуть, свято місто пустим не буває. Ти прийшла на його Мгм. місце, і зараз я бачу, він так мерехтить, а ти стоїш тут. Тому вона каже ви. Добре. Чи є ще умови цього контракту? І світла частина контракту, вона так стихнула і каже: я буду собою. Тобто я бачу, Мгм. що в контракті насправді воно буквально звучить як видобувати, так як в шахті вугілля видобувають. А видобувати, вона каже, своє щастя. Мгм. Енергія душі це і є енергія щастя. Так. Чи знає Єва, що таке любов по своєму істинному значенню?
Ні, не знає. Я бачу, що цей імплант у неї тут, тобто вона, ну, не закладено у неї це. А, треба з цим ще попрацювати. Так. А яка основна причина того, що Єва не знає, що таке істинне визначення любові? Ну, я бачу ту саму ситуацію, що мама передала їй приклад, я чую, любов заслужувати треба. Коли вона М, її ось так от пеленала, то тоді заклалася ця програма не безумовної любові, а що любов треба заслуговувати, треба бути якимось, кимось для того, щоб тебе оцінили, полюбили. Це тоді ще так. мама заклала цю програму. Чи бачить зараз Єва своєю зараз свідомістю, що там мама заклала їй? І чи зараз вона бачить, що як вона відноситься, чи справді це про любов? Ну, вона не дуже розуміє цього, бо вона дивиться на себе. І я бачу, що в неї ця рука, коли вона так от дивиться, то ця рука ніби там спіралька така, і вона відпала. Штучна, тобто це програма, це не її власна, а де ж її рука? А я їй кажу, щоб вона знайшла свою руку, ту сяючу руку. Де вона? Йоли-пали. Її руку М, тримає її мама Валентина. Праву руку тримає. Так, і коли це її права рука Сяюча. Ну, потрапила до мами от тоді і в потрапила. той ситуації, да? Мгм. Ну, там не одна Мгм. Чи ситуація, але я побачила одну із. так, що ще Єва втратила по тому контрактові? Ну, я бачу в серці таке, ніби іде таке по-російськи звучить ізлучення. А, Справжню себе, це зв'язок з вищим я, відчуття реальності, реальності свого тіла, зв'язок з своїм тілом. Я бачу, вона втратила свого чоловіка, доньку. Вона не змогла дати їм прийняти те щастя, яке вона мала. Так. Чи бачить Вона зараз все це? відмовилася від щастя насправді тоді, Мгм. і вона Чи підсвідомо бачить? зробила все можливе для того, щоб їх втратити. Мгм. Чи бачить Єва, що там в той момент, який контракт в неї виник в просторі, на що вона по ньому погодилась, що втратила, що отримала? Зараз я їй кажу, що вона просто подивилась туди на ту руку, яку мама тримає, і щоб вона считала ту інформацію. І я бачу, як та рука від мами випливає і пливе так якби в сектор первотворця і стає цілісною, як куля. Ем, Щитується божественним даруванням. І Мгм. ця енергія її руки ось тут на обличчі у вищого я. І вона так Мгм. головою в той шар ніби з'єдналася. Тобто її вищі аспекти душі ніби з'єдналися з цим досвідом. І я бачу, як спливає та чорна маска з її обличчя. І зараз Єва може просто взяти рукою, так от фізичною, і викинути її. Мгм. Тому що її божественна права рука це її божественне обличчя, це є сила життєвої енергії, це сила, фундаментальна сила її життя. А ліва рука у неї теж така, оце як мама забивала таку цю кілочок льодяний, то я бачу, що її льодяна не ліва рука така, як засохла в одній позиції. Я їй передаю, щоб вона повернула свою праву руку в своє тіло, тобто, щоб вона дозволила зараз собі приймати все те добро, яке
їй належить по праву. Вона заслуговує на щастя, на гармонію, на здоров'я, на багатство, на стосунки, які вона хоче, лише тому, що вона є, така, яка вона є, що їй не потрібно заслуговувати нічого. І я бачу, як ця маленька дівчинка в цей момент розпеленовується з тих пеленок, які стали для неї як каркас, ніби ржаві такі пеленки. Вона їх скидає, і я бачу, як ці ржаві пеленки просто від неї і матері на обличчя. Я передаю Єві, щоб вона віддала мамі, татові всі ті родові програми з любов'ю, прийняла тільки любов, гармонію, життя. А всі ці програми негативні енергії смерті, контракти, все, що вона передала, всю ту родову пам'ять, прокляття, туди, звідки воно прийшло. І очистилася зараз, і відновила, і ось вона, бачу, лівою рукою починає рухати. Я кажу, що її ліва рука готова брати Мгм. і Так, давати, що з її щоб вона правою зараз. рукою? Я бачу, що вона зараз, її руки перетворилися на крила, і вона полетіла. Я їй передаю, щоб вона скинула всі чужі програми. Вона Єва, жива божественна душа, тут і зараз має право жити своїм власним життям, своїм розумом і обирати свій найкращий шлях. Все, що було до неї, цього вже немає. Так. А вона може зайти в той момент, коли цей контракт виник в її просторі, і змінити всю цю ситуацію, розторгнути його, якщо Я вона бачу, хоче. вона зробила це, я бачу, як вона цей кілочок вириває, матері віддає, буквально кидає так і каже: я не твоя рабиня, я не несу твій попіл, каже. І ось так от кидає. Мгм. Так, що І там з її правою рукою? ну, вони перетворилися обидві руки, як в крила. І знову я бачу ту ситуацію, де вона лежала в цій медитації, і вона вилетіла з цієї медитації як ангел. Мгм. Я Так, їй чудово. передаю, щоб вона зараз, тут і зараз повернулася в своє тіло, до своєї генетичної пам'яті і очистила її від усього чужорідного, нав'язаного, щоб вона зараз сприйняла себе з усією любов'ю, якою любить її Всесвіт, її божественну душу. А всі ці Мгм. негативні програми нехай передає мамі, татові, по родовій системі, і нехай вони пливуть, upливають туди, звідки вони прийшли. І бачу, як в цей момент щитується хлопчик, і цей Сергійко, з нього квітка та чорна сповзає, і з того Михайла, який там був прив'язаний, теж всі ті окови остаточно злітають. Я передаю їй, щоб вона наповнила кожний біт інформації в її родовій системі, в її тілі, фізичному, ментальному, психічному, а також в усьому роді її звільнення і наповнила енергіями щастя, гармонії, процвітання, бо вона є Єва, прийшла і виконала свою місію. Мгм. Добре. Подивись, під час народження ти казала, що там у неї була ямка на обличчі з ембріоном, слізняком. Як зараз змінилась та ситуація? Я бачу, що ситуація змінилася, вона народилася в такому, щитується, коконі, тобто в такому сяючому контурі. Я їй передаю, що вона зараз може відновити свій контур, свій енергетичний баланс, який фільтр, який пропускатиме на протязі всього її життя від самого зачаття і і на протязі всього її життя, і в всіх втіленнях, і завжди, і на всіх рівнях психіки її
ну, звучить по-російськи, естественний. Тобто її Справжній. Ну, справжній бар'єр, так? Справжній фільтр, який пропускатиме, справжній, воно йде оберіг, так? мгм. О, щитується оберіг, що означає обертатися, а ріг як символ сили і влади над собою. А це як коло навколишнє, та? Тобто це є як контур, який оберігає особисті кордони на найтоншому духовному рівні. Я їй передаю, що вона зараз навіть його може уявити. Так, і активувати його. Так, як він задумав її душею. Має працювати, щоб він так і Він працював. має працювати так, пропускати тільки любов, тільки справжню любов, енергії любові, захисту, допомоги від світлих душ, допомоги від вищого я, інтуїцію, а все, що не відповідає вищим конам життя, відфільтровувати і лагідно відправляти Підштовхувати. туди, звідки воно прийшло. Так. Чи активований зараз цей захист, цей оберіг? Так, я бачу, як навколо її енергосфери, в неї руки, так, ноги, і такий, як куля. Угу. Як зараз Єва виглядає? Вона зараз велика енергосфера, з правої півкулі ось таке проміння сяє, в руці в правій тримає якусь чорну пластину. Від чорної пластини йде підключка в сектор родовий і в сектор магії. Підключка щитується до мами. Угу. І якась ще Так. жінка там є, чи то Інга, чи то Інна. Угу. Наказують цій жінці відповідати, хто вона така. Вона тицяє пальцем таким, як льодяним. Буквально таке враження, що продавлює енергосферу, як кульку таку пальцем і каже: ти загробила мого сина. Угу. Так. Що вона робить в просторі Єви? Вона каже, що шукає винного. Угу. Так. А на чому вона тримається ще у просторі Єви? Я чую родинний контракт, і підключка пішла аж до сектору первотворця, і там така якась чорна шайба. Так. Що це за енергія? А її чоловіка Володимир звати? Так. Ну, ось він там сидить. Я бачу, що там такий чорний стіл. Сидить Володимир і дівчинка, донька. Угу. Так. Що вони роблять в тому Вони за просторі? чорним столом сидять обоє. Угу. Такий, як шайба, чорний стіл, а Єва стоїть, Так. сяє і стоїть, якось руки ось так тримає. Угу. Що вони роблять в тому просторі? Володимир і донька. Вони кажуть, що вони підготовлюють Єву для спасіння роду. Вони кажуть, що вони жертвують собою заради всього роду і кажуть, заради всієї системи. І показують на той Грегор родовий. І я бачу, що і вони там кажуть, що він почався. Я бачу, що те хитросплетіння програм, які були утворені в тому втіленні, де жив той Михайло і
маленька дівчинка, яка померла, Мгм. то вони виросли на основі ще більш глибоких контрактів. І Так. така підключка пішла прямо в нижній світ, туди кудись в нижній просторі, бо дуже глибоко. Мгм. І там якийсь Знайди. є ключовий контракт. Так. А вона Ось каже, між самий. людством. Володимир а дівчинку як звати? М, Так. Так, зараз. То- Ім'я Зараз я крутиться, напишу. але не доходить. Анастасія. Настя. Мгм. Угу. І я бачу, що десь там дуже-дуже далеко в глибині щитується контракт між людством і Люцифером. Угу. Так, яке відношення Єва до цього контракту має? Щитується, що вона була праматір'ю людства. Угу. Так. Як вона до цього контракту відноситься? Вона є там якою стороною цього контракту? Так, Дивись. я бачу там жіночу постать, яка ніби тісто місить. Тобто вона заклала основу їхнього роду Угу. і щитується як магнетизм, тобто нерозв'язана задача там є. Так. Яка саме задача не розв'язана? Передача по роду інформації згубності. Що це означає? Що це за згубність? Дефект, а, поломка, Так, який саме відсутність дефект? світла. Ну, зараз ще не видно, зараз то щитується, що то було дуже-дуже давно. Давай краще подивимося зараз, а яку роль грає Володимир в тій ситуації. Так, подивись, яку роль має Володимир в тій ситуації. Він був, каже, її предком, і ніби така чорна енергія, як хвилька. Тобто через нього в рід прийшла магія, ну, хибний ген, хибна інформація, магічна енергія. Я ж бачу на рівні енергій. Мгм. Так. Так, коли цей основний контракт утворився у просторі, що відбулося? На фізичному плані щось було? Чи це тільки на тонкому? Він каже, що вони були парою в тому втіленні, Мгм. розлучилися з примусу. Але одночасно він щитується як прабатько роду. Мгм. І що відбулося, коли саме цей контракт виник? Закричав той темний дух в ньому. Вона стала відьмою. Тобто він був причиною, а, ну, скажімо так, її замагічення, так? Тобто її магічного мислення. Він її відхилив від чистого екологічного мислення. Мгм. Які умови того контракту між людством і Люцифером? Я бачу, що носієм тої чорної енергії був Володимир, що він приніс в рід енергію, магії, злості, Мгм. чарування. Я бачу символи магії, карти, там, гадання, це все. Так, як це вплинуло на Єву?
тому втіленні? Ну, в тому втіленні почався перекос. В цьому втіленні я бачу ці езотеричні практики, які вона робила. Мгм. Тобто він Добре. ну, фактично щитується, схилив її йти іншим шляхом. Тобто він Повернись. її від її істинного шляху відвернув і повів по шляху, я чую, магічного втілення. Тобто він став причиною, що вона почала втілюватися не по власній волі, а чую конструкт, а по конструкту магії. Мгм. Повернись до того основного контракту. Я чую, вона каже, я стану праматір'ю майбутніх поколінь. Каже, я Так. піду слідами Люцифера, і буквально показує, ніби вона йде по такому полю, де росте пасльон чомусь. Чомусь, власне, пасльон, я навіть бачу ці ягоди чорні, і як Мгм. символ магії. І вона прийшла, так якби в сектор магії, і там такий кущик пасльону. І вона бере і ті чорні ягідки збирає. І назбирала повний кошик. А потім вона цей кошик піднялася і передає туди, на стіл, де сидить Володимир З Настю? із Настю. І цей пасльон перетворився так, як в насіння. І вони взяли в рот це насіння, а вона стоїть дивиться. А вони з Настю беруть і так, якби лузають насіннячко. І коли вони розкрили це насіннячко, то виростає оцей соняшник, символ божественної душі. 2 соняшники виросли. Так. І Що я це все бачу, означає? як із того чорного, з того столу, цей чорний стіл, який був такий, як шайба, чорний, міцний, він зник, і Володимир і Настя вилетіли з нього. І я бачу, що вони стали як маленькі діточки, які так колишуться на тих. Стебельках. Не на стебельках, а просто вони ніби лежать на тих 2 шляпках соняшника. Мгм. І це щитується і така радість, і там такі енергії, щитується відродження роду, народження знову, тобто народження знову за власним бажанням. А в тому втіленні Єва бере і скидає із себе той фартух, щитується ремісниці. І разом з цим фартухом, а він такий грубий, як нібито із тіста зроблений. І вона знімає із себе те тісто з усього тіла, із голови, із правого ока, звідусюди. І вихопила такий сяючий листок там ще на якомусь рівні, де Володимир сидів з Анастасією. І ось так раз, і собі тут от приліпила з правої сторони. Так, що це? Це Каже, листок. календар звільнення. І показує матері на дату. Так. На яку дату вона показує матері? Каже, сьогоднішнє звільнення. І каже Мгм. мамі, що каже так, ти мені послужила до цього часу, тепер я. Мгм. І бере, і так нібито переступає через цю від мами, оця до цього числа потяглася така енергія, і вона так потяглася, і так якби пожухла, ніби зіржавіла, і впала, розсипалася. А
І в цей момент у Маргарити енергосфера так звільнилася, стала велика, і вона полетіла догори. Так, а хто така Маргарита? А я сказала Маргарита? Угу. А я бачу, що від ось тут у Єви є така, ну, щитується плястерка, такий квадратик. Від цього квадратика потягнулася така підключка до якоїсь Маргарити. Так, запитай, хто вона така. Вона чомусь звучить як перехресниця. Що це означає? Вона так от як ніби торкнулася, така оранжева енергія, тобто це, можливо, родова пам'ять, чи похресниця, чи перехресниця. Ось так торкнулася сектора магії, але там не зупинилася і пішла так як в сектор духа, тобто втрачена частина енергії. Зараз я Так. знайду той момент. Угу. І бачу там такий символ, нібито якась дівчина, жінка лежить на животі, ніби на підлозі, і дивиться якби в комп'ютер або в екран ну, цього мобільного, так якби вночі, і цей мобільний її осяює. Так, хто ця жінка, яка лежить на животі? Це Єва Угу. І де там ця Маргарита? в Як екрані, вони пов'язані? в екрані. Угу. І на що ця Маргарита притягнулася у простір Єви? На спільні програми. Угу. Щитується родичка з минулого. А Єва каже, що вона їй заздрить. Тобто, Угу. і фактично щитується, що перехопили якусь частину енергії її. І я бачу, що це родова пам'ять. Далі Маргарита ще десь там. Зараз я подивлюся, хто вона. Далеко кудись іде назад. Угу. Зараз я її запрошую, щоб вона проявилася в нашому просторі. Хто вона така? Так. Проявляємо її. Це якийсь предок, вона називає себе якимись титулами. Маргарита, Єлизавета, так дуже багато всього. Угу. Як вона пов'язана з Євою? Який у них зв'язок? Щитується заздрість. Угу. Знайди той перший момент, коли виник цей зв'язок між Маргаритою і Євою, що відбулось на фізичному плані. Я бачу, що вона дивиться сеанс з Маргаритою, з нашою Угу. Маргаритою, але вона сеанс дивиться. Так, що Але на відбувається? енергетичному рівні вона пов'язується із своєю, ну, чомусь звучить предкиня, яка знаходиться по відношенню до Єви в секторі магії. Ось ця Єлизавета. Угу. Коли вона вперше з'явилась у секторі магії Єви? Я бачу, Що що відбулось? це по батьківській родовій системі. І Єва Угу. каже, я і батько єдині. Ми знайшли один одного. Тобто йде передача даних по родовій системі. А Угу. Єва, коли дивилася відео, то чомусь позаздрила Маргарита. Маргариті, і ця заздрість, відразу пішла на пам'ять заповідь: не будеш заздрити ні тому, ні тому, ні сьому. І я думала, що це, а не будеш заздрити тому, що це прив'язує
ця енергія із якимись своїми негативними е, М, речами в енергосфері. Так. Чи бачить Єва, що там відбулося в той момент, коли вона Вона дивилася? заздрила Маргариті, а насправді притягнула як магнітом енергію цієї високопоставленої предкині. Ну, чомусь так звучить дивним словом. Ну, Мгм. предок її. Так. Чи бачить Єва, що там відбулося? Чи потрібна їй ця чужорідна енергія в її просторі? Ні, не потрібно. То вона може зайти в той момент, коли вона дивилась цей сеанс, і змінити всю ту ситуацію найкращим для неї чином, як вона хоче. Я бачу, як вона буквально із себе, отак от правою рукою, ось так із-за голови якось бере і того краба викидає. Угу. А той квадратик, що там з правої сторони у неї Він був. був такий білий, як гіпноз. Ну, тобто я щитую це як, Угу. ну, як навіювання, так? Прийняття насильно. От. Угу. Я їй передаю, щоб вона. Ну, вона його просто знімає так от і витягує його. От, і він, як хвостик сперматозоїда, так чук-чук-чук, повертається в сектор магії. От, і я бачу, він повертається так би до батька. Я передаю Єві, що вона не зобов'язана носити програми свого батька чи мами. Вона, Єва, народилася священною душею і має повне право обирати свій життєвий шлях, те, що вона хоче, те, що вона хоче думати, відчувати прямо тут і зараз. Угу. Так. А подивись, що там той первинний контракт, чи повністю вона його розторгла між людством та Люцифером. Ну, я бачу знову ту саму метафору, як вона знімає той фартух. Угу. І він, власне, такий має ті самі кольори, такий лапастий, як те платячко у тої дівчинки було. Тобто це от основні контракти, які вийшли. Угу. Так. Вони Чи розчинилися, так, Мгм. припинили дію. Чудово. А, та чорна пластина, яку там досі тримала Єва в руках, Вона досі чи не прибрала? тримала, вона давним-давно вже розчинилася. Мгм. Добре, Так. подивись, як зараз Єва виглядає. Зараз вона вперлася в таку руками, в така невидима стіна, як дзеркало, і ось так от, і ніби обмацує і каже, хто я. Так, що це за стіна? Що це за енергія? Щитується неготовність психіки до себе нової. М. Так, що допоможе Єві підготувати свою психіку до себе нової. Я їй передаю, що от зараз я подивлюся, що це за стіна така невидима. Щитується упередження щодо себе самої, неприйняття Мгм. себе такою, якою є. Власне, А оце я хто? чую ожиріння, це і є так якби сигнал про присутність в своєму просторі енергії неприйняття себе, нерозуміння Мгм. себе. А хто власник цієї енергії, цієї стіни? Я бачу, як навколо неї така чорна спіралька покрутилася, потім під ногами така чорна пластинка. Прямо в сектор духів вона пішла, і там просто так якби шепіт такий, хтось шепче, є кращі за тебе. Мгм. Проявляємо на світло того, хто знаходиться в секторі духів. Хто там шепче? Щитується тепер ідеалізація. Так. Хто там краще, ніж Єва? Це її власні переконання, бо я бачу, як ця енергія далі нікуди не йде. Це її, Угу. вона ніби стоїть на такому стовпчику, який потім
різко переривається і починає транслювати цю енергію навколо її захисної енергії, яку щойно вона активувала. Тобто Мгм. це якби супротив її внутрішніх переконань тим енергетичним змінам, які відбулися в її енергопросторі. Мгм. Що їй допоможе прибрати Я бачу ці? практика, вона пише. а, О, практика 100 перемог. Тобто ось ця практика їй допоможе. Тобто Мгм. повернення до тих моментів, коли вона дійсно була на висоті, і переконати себе на рівні свідомості, що вона має цінність тільки за те, що вона народилась такою ось Євою. І насправді вона заслуговує на все добре, на зцілення. І я Мгм. бачу, як щитується в перспективі, як ця куля вона така як невидима, така як слизька енергія, така густа. Вона так от, як квітка та розкрила, як лотос. Можливо, вона займалася якимись практиками дивними, медитаціями, які закарбували це розуміння, що тягнутися до чогось там такого, хтось там якийсь гуру, ще там хтось кращий. Бо я бачу чітко цей от символ лотоса. Він розкрився, і буквально вона ніби в ньому всередині. Мгм. То передай всю цю інформацію Єві, Я їй передаю, що що це вона. всього лише її програми, які служили їй тоді на добро, і вона тоді шукала, і вони її вели до спасіння. Нехай вона їм подякує і забере всю свою енергію. І я бачу, як та квітка зажурчала, якось так дивно, як жук. Е, І почала викривлятися, такі гримаси, там почорніла і відірвалася. Я передаю їй, Єві, щоб вона цю енергію повністю відправила геть, а Мгм. повернула всю її енергію до себе. Вона найкраща для себе самої, вона є центр Всесвіту свого. От. І вона заслуговує всього найкращого, що тільки може собі бажати, законами життя. Я бачу, як її серце наповнюється світлом, і вона, як ангел, летить догори. Мгм. Чудово. Подивись, чи повністю вона з обличчя прибрала всю ту чужорідну енергію від того краба. Його немає, але щитується, що є ще якісь, прямо я подумала, скільки, і відразу йде 49% того, що він повернеться, бо він зафіксований в минулому, а вона дуже часто повертається думками в минулому, коли вона була зла, я чую, замість того, щоб фокусуватися на собі новій, на перспективі. Так. А якщо Єва буде фіксуватися на собі нової, на перспективі, то Сто скільки відсотків, що відсотків я це? бачу, 100%. Угу. Я їй Добре. передаю, що вона зараз може обрати свій шлях, і нехай вона зайде в той момент, коли вона виконала на 100% своє святе призначення, стати собою, використовувати свій творчий, буквально чарівний потенціал, щоб творити свою реальність на добро собі і людям, і всьому всесвіту. Нехай вона зайде в цей момент, використає ці 100%. Ось вона зайшла. Я їй передаю, що вона може зараз на фізиці робити медитації на майбутнє, уявляти собі, планувати собі все найкраще.
і це їй допоможе. А зараз нехай вона зафіксує цей момент. Да, е, цей свій гл- новий е, стан, та, да, коли на цю 100%. глибинних перемін на енергетиці, в кожній клітиночці її тіла. Єва, зараз потрібно не записувати, а відчувати. От відчуй те, про що Віка каже, запам'ятай це відчуття, заякарі його через жест чи слово. І саме в нього потрібно повертатися, щоб саме цей стан став твоїм звичним станом. Вона сказала: я готова. Мгм. Добре. А, ще Енергосфера ще більше ущільнилася, стала така щільна, і вона буквально відірвалася від того порталу. Я передаю їй, щоб вона забрала всі часточки себе із минулого і Мгм. перемістила в найкращі всю себе, в найкращі спогади про найкраще майбутнє, де вона щаслива, цільна, цілісна, де вона в гармонії із всіма частинами її тіла, де вона в гармонії з енергією життя, добробуту, давання і брання, коли вона повністю настроєна на свій внутрішній альфа-шлях і йде по ньому, і запам'ятала цей стан у своєму житті, зроблено, і кожного разу поверталася в цей стан повної гармонії на 100%. Вона каже: я тут. Так, Єва, ти відчула, ти запам'ятала цей стан? Чудово. Так, Віка. Подивись ще, чи прибрані всі причини гною з вух, те, що у Єви було. До лікаря треба йти, гній з вух. Що це за запити до нас? Мгм. Причини на Так, чи ефірному плані прибрані, воно йде не чути себе, відмова від чути себе. Ми вже це пропрацювали. Тобто і та медитація, і материнські, це все от на ефірному плані. Так? А то, що зараз на фізиці, так, то це підказки підсвідомості, але треба йти до лікаря для того, щоб прибрати біологічні аспекти, фізіологічні. так, чи прибрали ми на тонкому плані причини надлишкової ваги, те, що з січня Єва почала набрати? Ну, в січні у неї дозрів цей контракт. Вона мала цей сеанс зробити, але вона дозрівала, і вона якби накопичувала це все в собі. Зараз вона може відпустити всі образи, всі тривоги, всю відповідальність за цей контракт, бо його вже немає. І мені йде 5 місяців поступово скинути зайву вагу. Мгм. Чудово. Подивись, чи прибрали ми всі причини на тонкому плані проблем з колінами у Єви. Ну, проблеми з колінами були пов'язані з її родовою пам'яттю, з тим контрактом, де її батько нібито став на коліна, а вона через це загинула, але взяла на себе відповідальність, роль і так далі. Я їй передаю, щоб вона енергію здоров'я направила у всі свої частини фізичного тіла, і в вуха, і в руки, і в коліна, і в стопи, і наповнила кожну клітиночку її фізичного тіла енергією здоров'я, щастя, процвітання, балансу. Добре. Подивись, чи ми прибрали всі причини на тонкому плані анемія п'ят. А, я бачу, що там вщитується так: бажання і такі, як каблучок, так би достукатися, вона ніби
п'яткою так стукає вниз. Знаєш, як то кажуть, стукнула п'яткою, а тут і до преісподні недалеко. От, тобто достукатися щитується до себе. Мгм. А зараз я Тобто це роздивлюся цей каблучок. мгм. Щитується цей каблучок, це програма ненависті до себе, до свого тіла. Мгм. Передай цю інформацію Єві. Я їй передаю, щоб вона замінила енергіями любові до себе, емпатії, співчуття. Вона заслуговує на все найкраще. Вона заслуговує бути такою, і щоб її любили і сприймали такою, якою вона є. А якщо хтось її не любить і не сприймає, ну це їхні проблеми. Мгм. Добре. Також подивись, чи прибрали мої причини болі в правій нозі, в коліні на рівні кістки. Ну, зараз, коли вона прибрала оце із п'ятки, то воно считалося, що вона вийшла за зеркалья. Вона ніби шукала за зеркалом те, що втратила всередині в собі, тобто ці контракти, які порушили її рівновагу. А Мгм. ця програма подобатися іншим, так, бути сприйнятою іншими, а що скажуть про мене люди, то це є як віддзеркалення своїх внутрішніх втрат. І я Мгм. їй передаю, вона цілісна, гармонійна, їй нема що шукати у зовнішньому світу. Вся її цілість, все, що вона може знайти всередині неї ж. Бо продовжується робота з цим каблучком. Вона бере цей каблучок і відчиняє такі дверцята з правої сторони, як ключиком. І каже, Мгм. що це є ключ повідомлення для матері. Так, що це за повідомлення Ну, я для бачу, матері? що це мама нав'язала їй комплекс неповноцінності. Мгм. Чи бачить це Єва? Що це Бачить. не її? То, якщо хоче, вона може все це проявити на світло і віддати все це чужорідне енергію, програми Вона віддає власникам. мамі і так от показує, і каже, бачиш, я багата. Тобто ці програми і бідності, і нестачі, і всього недостачі – це нав'язані фальшиві програми від мами, від виховання. Мгм. Так. І Єва може все це зараз проявити і прибрати зі свого простору, Мгм. зцілити, гармонізувати свій простір. Так. А також подивись, чи прибрали мої причини висипу на руках, наче алергія була в Єви. Я чую його, я дивлюся на її руки, як вони чухалися, і каже, що це поштовх до розуміння себе. І я бачу, як програма так от показує на годинник, і показує на годинник тут, і там, де вона повісила, і каже, час прийшов Так. Час для чого прийшов? до розірвання контракту. Мгм. Який ми сьогодні пропрацювали. Так? Так, так. Мгм. І ще подивися, прибрали ми для мене причини болі в правому підребір'я у Єви. Зараз я дивлюся. А, їй треба йти до лікаря, печінку, відтік жовчі, я чую. Я бачу там таку Мгм. трубочку білу, і чую відток жовчі, і бачу таку густу жовч, Тобто застій. застій. А, Мгм.
Можливо, білірубінова там пробка стоїть. Ось ця трубочка біла. Така, як Мгм. оцей каблучок. Тобто там Так. перешкоджання потоку енергії, застій енергії був, власне, в родовій програмі, в родовій системі. Так, ми прибрали причину цього на тонкому плані. Ну, ми нічого не прибирали, Ну, так, допомогли Єві прибрати допомогли. причини на Але треба тонкому плані. фізіологію підремонтувати. Мгм. На фізичному тепер, так? Так. Зайнятися цим. І давай переглянемо ці сни ще. Те, що це перше 3 ембріона, а, один з яких загубився, це потім Ну, що це зараз уже немає сенсу, бо фактично все це вже було показано. 3 ембріони – це її чоловік, я бачу, Настя і Сергій. Угу. Цей сон про це. Ми його вже, я чую, підсвідома програма, тобто цей сон – це підсвідома програма або голос підсвідомості про, я чую, надходження, тобто як із надр психіки вже дозрівають, підходять ці контракти, і ось я їх бачу, вони народжуються, так? Ці душі, образно кажучи, для того, щоб вийти з тих негативних програм і стати вільними. Добре, Тобто подивися це той сон. звільнення родової системи. Той сон про квартиру, куча родичів, вікна майже всі розбиті. Мадонна, хлопчина молодиць поцілував його. Що Це все про родовий контракт, я чую. І знову ж таки, це підказка підсвідомості душі про готовність до розривання контракту. Контракт дозрів, і оце багатолюддя, розбиті вікна, це це ті портали, роз'єднані душі, втрачені в якихось програмах, які не можуть вийти з тих ілюзій. А тепер я бачу, як цей сон просто витік і все, пішов. Угу. І останній там, де сітка з картоплею. Бачила Єва, Ну, що це оце сітка з про що її картоплею. підсвідомість Мені йде відразу аналогія показує. про ці пасльонови, про ці пасльони. Тобто це пов'язано було із цим, із старовинним контрактом. Контрактом. Угу. Добре. Подивись зараз, як Єва виглядає. Вона виглядає знову, тоді я бачила її частину тільки, ніби стоїть як діва така богиня. Тепер вона так виглядає вся в ефірному просторі, такий золотистий колір, сяйво таке золотисте. Руки ось так догори, енергосфера правильної форми. Щитується, знайшла свій шлях, Угу. ніби стала на Добре. свій шлях. А зараз знайди Єву через рік. Комусь листа пише. Угу. Я бачу, Як вона виглядає? запаковує, язиком таке, сидить за столом, пише листа Угу. своєму майбутньому чоловікові. Угу. Як вона там себе відчуває, почуває через рік? Ну, я бачу, як Як вона там її? сяюча така, ходить по кімнаті. Навколо неї така. Я її бачу на фізиці, до речі. Я бачу, як її квартира виглядає. І бачу її біосферу. Вона щитується біосфера, тобто її біополе. Воно все так сяє. Угу. Як вона Вона там себе бачить, почуває? вона почуває себе впевнено. Вона так іде, ніби до мікрохвильовки або десь туди на кухню йде, і бачить якась енергія до правої ноги
прив'язалася чорна. І вона тільки раз так взяла я таку лупу і дивиться. І каже: Костянтин. От. І бере ту під колючку і так шух, викидає. Тобто я бачу, і ну, вона впевнена в собі і вміє пропрацьовувати свої блоки або відшивати, скажімо так, негативні енергії. Мгм. Чудово. Від'єднайся від цього всього. Так, від'єднуюсь. Повернись у наш час. Так. Запитав Єви, чи все ми сьогодні зробили для неї. Вона показує таку книгу, тримає з тої книжки, таке сяйво йде, і показує на той годинник, який там висить, і каже, що ми зробили все, що мали зробити. І каже, що ми прийшли вчасно. Мгм. І вона також прийшла вчасно. Ну, вона має на увазі нас усіх, так. І навіть те, що ми Мгм. запізнилися там на 25 хвилин, здається, то це вона, власне, так було заплановано. Мгм. Чудово. То всі разом піднімаємось максимально вгору, Так. наповнюємося живими світлими енергіями любові, гармонії, радості, достатку, молодості, Мгм. красоти, здоров'я. Прощаємось з Євою, Так, від'єднайся від всіх і від всього. від'єднуюсь. Перевір свій особистий простір, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Все чисто. Підіймайся ще вище, Мгм. наповнюйся живими світлими енергіями. Так. Ти готова виходити? Мгм. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Єва, ну як ти? Я молчу, я молчу. А ми тебе хочемо послухати. Ну, мене, между прочим, тело реагировало хорошо. Якуся казала на днях, что тело должно реагировало. Болела голова, потом дергалась правая лопатка, потом левая дергалась лопатка. Потом слезы наворачивались на некоторых моментах, уже 8 часов. Да. В общем, все было. Эмоций, ряд эмоций было. Робота була. Да? Было 100%. Чудово. Як себе зараз відчуваєш? Так, мы будем хвалить. Нормально. Краще і краще. Змінився стан від початку сеансу? Ну, да, конечно. Я ж услышала новую информацию, которая мне нужна была. Дуже такая информация некоторая совпадала с моей очень сильно, особенно по посленам. Да, послены были. Были послены с детства, точно были. Да. М, Є Так что, відчуття, Чудово. що робота зроблена? конечно, это уже почувствовала вообще 3 дня назад. Мгм. Так можна не було не робити сеансу, Да, вже все 3 дні конечно, назад вже конечно. було. Мне надо 2 свидетеля обязательно.